Російські літаки продовжують падати. Сьогодні зранку на східному напрямку під час ворожих ударів, керованими авіабомбами по позиціях наших військ, повітряні сили Збройних сил України знищили одразу 3 літаки Російської Федерації. 2 Су-34 і 1 Су-35. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський і подякував оборонцям неба за гарну роботу. Ну і зараз долучаємо до ефіру полковника Юрія Ігната, речника командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, слава Україні! Я вас вітаю в ефірі. Героям слава, вітаю вас. Ну, розпочати, звісно, хотілося б з цієї новини, яку я озвучив перед нашою розмовою. Розкажіть, будь ласка, які ще деталі цієї спецоперації вам відомі? Ну, тут без деталей, ви ж маєте розуміти, сталося це буквально сьогодні вранці. Те, що можна розказати. Так. Ну, це дуже гарний знак. Не вперше відбувається падіння літаків цього типу, і Су-34, і Су-35. Які саме обставини, деталі, зрозуміло, ми не будемо проговорювати. Але це те, що потрібно. Це те, що посилить позиції, зокрема, і наших наземних сухопутних військ. Ви розумієте, що роблять літаки Су-34 і Су-35? Вони протягом останніх тих днів закидали просто керованими авіабомбами, зокрема Авдіївський плацдарм та на інших напрямках. Ми про керовані авіабомби з вами говоримо вже більше як півроку. Противник спершу використовував їх поодиноко, так, на Херсонському напрямку, Береславський район. Там вони випробовували, власне, ці бомби, які керовані авіабомби, які можуть планувати близько 70 кілометрів, така дистанція їхнього застосування. Ну і вже зараз ми виходимо на ті показники, вони виходять, що можуть і до сотні за добу випускати по позиціях наших військ. Ну, летять вони на глибину там 20-25 кілометрів, бо ближче літаки не підлітають. А коли десь провокують, підлітають, то отримують ось такі результати, як сьогодні є. Подякував вже головнокомандувач Збройних сил, генерал-полковник Олександр Сирський, генерал-лейтенант Микола Лещук, командувач повітряних сил. Дякують, мабуть, і бійці, і українці за те, що стало менше і, мабуть, не будуть уже так ризикувати і підлітати ближче, як це і відбувалося раніше. Коли вони отримують по зубах там чи інше, то ми бачимо, вже активність спадає з використанням цієї авіації і завдання ударів тими керованими авіабомбами. Боротись з керованими авіабомбами можна лише таким чином, знищуючи носії. Самі бомби, ви розумієте, що засобів просто не вистачить, якщо будуть за ними полювати. Тому знищувати російську авіацію, не давати їй можливості наближатись до наших кордонів, допоможуть далекобійні системи, які протиповітряної оборони, які в нас вже є. Допоможуть літаки F-16 з далекобійними ракетами, які зможуть відганяти російську авіацію подалі. Тому тримаємо оборону, тримаємо стрій і чекаємо від наших партнерів на поповнення цих засобів. Вчора були зустрічі, зокрема, і глави держави з керівниками європейських країн, Франції і Німеччини. Проводяться Рамштайн, постійні консультації цілодобово, щоб посилити Україну саме далекобійними системами. В цьому і буде наш успіх, коли ми зможемо російську авіацію відтіснити подалі від наших кордонів. Пане Юрію, в офіційному повідомленні було сказано, що ці літаки знищили на сході. Ви от згадали, що ледь не найбільше від кабів потерпала саме Авдіївка останнім часом. Чи можна говорити, що це над Авдіївку? Чи це все ж таки закрита інформація? Ми вказали напрямок. Більше, мабуть, не будемо говорити нічого. Те, що є ураження літаків, було видно, ну, за даними розвідки, парашути летіли, чи вижили пілоти, теж, мабуть, дізнаємося. Навіть з їхніх пабліків, я думаю, що буде це скоро відомо. Тому дійсно успішна чергова операція, працювали, побільше б таких історій саме зараз. Ви, власне, випередили моє наступне запитання про долю російських пілотів. Тобто поки що не зрозуміло, так, що з ними? Ну, поки що не зрозуміло було. Видно, що спрацювали там катапульти на цих літаках, можливо, вони на всіх. Ну, будемо детальніше відслідковувати, як там доля рашистів, які спробували катапультуватися. Добре, тоді щодо оперативної ситуації. От, буквально нещодавно лунала тривога, була загроза балістики, і були повідомлення, що нібито десь біля Запоріжжя було чути вибухи. Що вам відомо на цей момент про цю атаку, про цю тривогу повітряну?
Було оголошено повітряну тривогу, загроза застосування балістики. Ви знаєте, балістика сьогодні може близько 600, а то й далі кілометрів застосовуватись. Це основна ракета – це «Іскандер-М», звичайно, але з'явилися у них і північно-корейські ракети, такі як КН-23/24. Там теж може бути більша дальність, тому ми маємо зрозуміти, що загроза балістичного озброєння – це надзвичайно серйозно. Тому не ігнорувати сигнали повітряних тривог. Летить балістика дуже швидко, тому тим паче, якщо її запускають недалеко від потенційного місця влучання, то часу на реагування дуже і дуже мало. Це стосується в основному там південних, східних регіонів, де часто ворог застосовує саме балістичне озброєння. До речі, ви згадали про корейські ракети. 15 лютого під час масованої атаки на Київщині усі бачили цю величезну вирву, яка там утворилася в Бучанському районі. Видання Defense Express повідомляло, що це була саме північно-корейська ракета. Чи є у вас якась оновлена інформація? Чи можете ви це підтвердити? Чи справді це була саме північно-корейська ракета? Бачите, будь-яке видання, чи Defense Express, чи інші, вони можуть припускати. І пишуть слово завжди «імовірно». Ми маємо дочекатися, щоб це «імовірно» було остаточно. Є інститут судових експертиз, який досліджує уламки. Ну, я не знаю, чи в даному випадку знайдуться уламки після такого попадання, так, чи влучання. Бо багато було версій, що це збита ракета чи не збита. Я нагадаю, що було збито одну із 6 ракет балістичних, направлених цього дня на нашу державу. Тому, якщо це було, оця вирва внаслідок самого і влучання може бути, то тут мають дати фахівці оцінку, що це було за ракета, якого типу. Ну, власне, зараз з офіційних повідомлень, що нам відомо, це генпрокурор Андрій Костін, він заявив, що Росія вже щонайменше 24 рази обстрілювала Україну цими північно-корейськими балістичними ракетами. Скажіть, а чи можна говорити про те, що ці ракети, ну, наприклад, мають більшу руйнівну силу, чи якось за іншими параметрами переважає російські ракети? І наскільки важко їх збивати, чи є різниця, знову ж таки, в порівнянні з російськими, там, «Іскандерами», наприклад? Думаю, різниці особливої немає в тактико-технічних характеристиках. Може бути дійсно там дальність більша, але чи краща точність? Тут треба дивитися. Вибухівки, що там, вистачає в ракети. Тут головне йде про точність. Тому вибухівки навіть може бути вдвічі більше. Якщо вона не точна, то це не буде призводити до бажаних ворогом наслідків і результатів. Тому дійсно тут треба говорити саме про наскільки вона точність, наскільки її можна збивати, і плюс до того використовувати і протидію, зокрема, засоби радіоелектронної боротьби. Тобто зараз якоїсь точної інформації про точність цих ракет поки що немає, да? Це питання вивчається, наскільки я розумію. Ну, звичайно, немає. Тільки ворог почав застосовувати на це потрібний певний час, щоб зрозуміти. Безумовно, ведеться консультація з нашими партнерами, іноземними, які теж вивчають дане питання. Ну, те, що вже це відбувається, це факт. У НАЗК нещодавно повідомили, що от у так званих чорних шахедах знайшли іноземні компоненти знову. Там і є деталі і зі США, і Китаю, і Швейцарію. Що вам відомо про застосування іноземних компонентів у шахедах взагалі? І оці, як би сказати, відсоток цих чорних шахедів порівняно зі звичайними, наскільки він великий? Ну, чорними шахеди можуть ставати безпосередньо під час запуску, просто балончиком фарбують, і все, такі випадки вже були зафіксовані. В цілілі більш-менш знаходили, де видно, що на скору руку фарбували, для того, щоб вони були менш помітними. Ну, чорні чи білі, різниці немає, це небезпечна зброя, яку важко подавляти як засобом РЕБ, так і важко збивати, але ви бачите, що відсоток росте, вочевидь, і завдяки саме мобільним вогневим групам вдається знищувати чималу кількість шахедів, якщо вони всередину країни летять. Зрозуміло, що у прифронтових зонах, коли використовується, відсоток цей буде меншим. Я вже це теж пояснював, щоб не було жодних там ні маніпуляцій, ні якихось від зради до перемоги. Як знаєте, що тут збили 100%, а тут збили лише 2 там, з 5 чи ще гірший результат. Тут все залежить від того, куди ворог ними цілить. Якщо б'ють шахедами безпосередньо по лінії фронту, то зрозуміло, що чого не було раніше, до речі, то буде це робити значно важче.
Пане Юрій, я дуже дякую вам за інформацію. Я нагадаю, що це був Юрій Гнат, полковник, речник командування повітряних сил Збройних сил України.